Юрію 26 років, Юлії 21. Познайомилися у спільній компанії та почали зустрічатися. Від початку повномасштабної війни чоловік служить у морській піхоті. Разом наречені 2,5 роки, розповідає дівчина. Він воювати, а я поїхала на Західну. Але потім все-таки повернулася, він до мене приїжджав з Мар'їнки. Дуже хвилювалася за нього, дуже-дуже сильно, але з'їхались після поранення, він перевівся під Миколаїв і служить тепер там. Так, тепер ближче до неї, що ми сьогодні, я захищав цю незалежність, тепер це буде символ того, що ми з нею також незалежні. Двоє. Сім'я тепер. Мрію прожити з нею все своє життя. Буде щасливим, мабуть, так? Ну, це воно входить в комплект. Народити багато тройку дітей. Ні. Треба відновлювати генофонд. Будемо над цим працювати, старатися. Під час церемонії розпису новоствореним родинам дарували картину. Рятувальник Ігор та його кохана Аліна познайомилися в компанії друзів. Розповідають, готувалися до весілля 2 місяці. Втім, дату обрали випадково. День незалежності, мій чоловік вирішив стати залежним. Хвилююче, приємно. Навірно, це дуже такий привід зібрати всіх родичів, тому що я половину своїх родичів не бачила ще з початку війни, тому що з Херсонської області, там, де, на жаль, не можна приїхати. Так хвилююче дуже. Будувати спільну сім'ю, міцну, багато діточок. Ну, ще багато це буде залежати. Якщо перша буде дівчинка, то далі треба нам буде хлопчик. Бо треба продовжувати. Поможіть. Звіріт. У ролі ведучої – заступниця директора Палацу урочистих подій Олена Любарова. Говорить, в 33-ю річницю незалежності України шлюб уклали 6 пар, серед яких військові, поліцейські та рятувальники. Це сльози радощі, це емоції. Кожен по-своєму якось відчуває це. І що цікаво, вони на церемонії не всі в військовій формі. Бо вони кажуть, що на світлинах весільних вони не хочуть, щоб їх спогади були пов'язані з війною. Юлія Голокоз, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.